Прострочена заборгованість в українських банках перевищила 20%. Попри активну політику очищення банківської системи, яку проводить регулятор, низка ключових показників продовжує погіршуватися. На сегодняшний день в экономике у нас до сих пор наблюдается стагнация, и это сказывается, конечно же, и на платежеспособности населения, и на тех заемщиках, которые рассчитывали на лучшую жизнь, либо на стабильную ситуацию. Как со временем мы уже наблюдаем картину, когда после девальвации украинской валюты народ уже истощил все свои запасы. Згодом зростаюча прострочена заборгованість призводить до того, що банки стають неплатоспроможними. Тільки за жовтень кількість таких фінустанов скоротилася вдвічі. На 1 листопада – 120, порівняно зі звичними – 163. Натомість кількість банків з іноземним капіталом скоротилася лише на 11, порівняно з їхньою кількістю на початок поточного року. Втім, дехто з експертів переконаний – заборгованість зростатиме. Улучшений поступательных пока нет. Пока еще есть тенденции к снижению, к ухудшению ситуации. Наземных позичальників дуже багато, і банки намагаються не лишати їх у вигляді просто боргів, які не повертаються, адже це дуже серйозно погіршує саме звітність банків, і для них це велике навантаження, в принципі, може створити. А банки намагаються знайти якісь компромісні рішення. Це і переведення валютних позик в гривню, це і певні розстрочки, це навіть в деяких випадках списання. А крім того, загальна кредитна активність банків дуже сильно впала, тому що незрозуміло, кому можна зараз давати позики. Довіра до банків підірвана. Одну з причин фахівці вбачають у реструктуризації боргів. Граждане Украины разуверились в том, что деньги нужно хранить в банке. Они их либо хранят в других местах, осуществляя частные заимствования, либо они это делают, либо они просто их съедают. Еще другая причина, почему они не несут деньги в банк, и просто нет свободных средств. У приватному секторі ситуація теж не покращиться за прогнозами експертів. Проте у НБУ зазначили, регулятивний капітал за жовтень збільшився на 27,8 мільярдів гривень за рахунок виходу з банківської системи Дельтабанку. І на кінець жовтня капітал банків становив близько 129 мільярдів гривень. Продовжилося зростання статутного капіталу за системою на 190 мільйонів гривень у жовтні і на 12,3 мільярда гривень з початку року внаслідок докапіталізації банків. Утім, реальні доходи громадян падають, і можливостей для обслуговування кредитів насправді немає, нарікають фахівці. Доходи населення падають, це ми бачимо абсолютно чітко по тому, що зменшується роздрібна торгівля. Це означає, що падають і офіційні, і неофіційні доходи населення. І через це можливість обслуговувати борги, обслуговувати кредити погіршується. Попри стагнацію, 79 банків усе-таки змогли покращити своє становище на суму 3,9 мільярда гривень. У жовтні банки-платники отримали чистий комісійний дохід на суму 2 мільярдів гривень і чистий процентний дохід на 4,5 мільярдів. Отож, підстави вважати, що економічне падіння дещо пригальмувалося, все ж таки є. На наступний рік експерти прогнозують економічне зростання на 2%.